Мальовничі краї види Закарпаття, чисте повітря, високі гори. Ольга Веприк вірить, що тривалий час це захищало місцевих від страшної інфекції. Але останнім часом усе змінилося. Навіть хвороба не хоче покидати ці гори. Сподобалося їй тут місцевість. В Усть-Чорні близько тисячі жителів. Цієї весни дуже багатьох постигла ця хвороба. Ольга Іванівна також зіткнулася з недугою. Задишка і дуже велика слабість. І під настільки пітливість була, що я бачила через шкіру, як мені фонтаном піт виділяється. Стан швидко погіршувався, і вже через два дні вірус дістався легень хворої. Відбувається одностороннє воспалення легень, і через три дні вже пішло двостороннє воспалення. Ольга Веприк вирішила не ризикувати здоров'ям і одразу звернулася до лікарів. Вірить, що саме це її врятувало. Чесно, мені надали допомогу, бо могли б бути і інші результати. Щоб життєво важлива допомога була надана вчасно, тільки в Тячівському районі Закарпаття працюють 15 бригад швидкої допомоги. Дуже багато пацієнтів із хворих на коронавірус. Є багато таких запущених випадків, що є люди, лікуються тривалий час вдома. Це самі важкі пацієнти, їх важко транспортувати. На шляху до хворого в лікарів Тячівської швидкої багато перешкод. Десятки кілометрів тяжкої дороги, величезне каміння падає на асфальт, а деякі будинки розташовані просто на горі. У таких екстремальних умовах не дати ради без надійної машини швидкої допомоги з сучасним обладнанням. Без кисню ми не зробимо нічого. Кисень, дефібрилятор та інша важлива медична апаратура є в цій машині швидкої допомоги. Тячівські лікарі її отримали від фонду Ріната Ахметова ще до початку пандемії. Дуже вдячні за автомобіль. Автомобіль був на часі отриманий. Допомогу маємо на чому надати. Дякуємо, що є такі люди, що допомагають народові. Проєкт «200 швидких для України» реалізовано за особистим рішенням Ріната Ахметова. Сучасні машини за рекордно короткі півроку отримали медичні заклади в усіх регіонах країни. Проект «200 скорих для України» изменил качество экстренной и первичной медико-санитарной помощи в стране. Теперь врачи могут приезжать к пациентам быстрее, а помогать эффективнее. Фонд Ріната Ахметова за останній рік надав державним лікарням понад 200 апаратів ШВЛ, кисневі концентратори, сотні ліжок, під'єднані до джерел кисню. Вкрай важливу допомогу отримали понад 500 медичних закладів по всій країні.